Усім привіт, друзі! Подивіться, який крутий, суперстильний, а також мегапрактичний спортивний костюм для дитини від бренду Джордж. Ось такий класний у нас іде принт. Це якісний трикотаж, адже в складі 80% бавовни. Маємо практичне худі та штанці. Накладні кишеньки зверху, рукавчики, один зверху на манжетиках і зручно розщібається на замочок з захистом шиї від прищіпання. Всередині у нас м'ягез, мікрофлісова баечка. За рахунок цього комплекту буде теплесненьким, а також дуже приємним для капюшон з трикотажем. Кадочкою. І зараз вам покажу, як виглядає худі зараз. Ось так, супер круте. Штанці ручного завуженого крою закінчуються манжетиками. Класний фасон. І маємо зручну позумочку з регулюваними чоловічками. Всередині також повністю тому комплект дуже теплесенький, практичний та стильний. Можна його придбати на нашому сайті ilovemami.com.ua. І перед покупкою, друзі, не забувайте заглядати у таблиці реальних замірів, щоб вдало обрати розмір. А ми тим часом бажаємо вам вдалого шопінгу на нашому сайті ilovemami.com.ua.